Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Новий погляд», і сьогодні ми обговорюємо важливі питання, які будуть стояти на порядку денному восени. Адже 3 вересня у нас відкривається чергова сесія Верховної Ради України. Але народні депутати будуть не лише приймати нові закони, не лише дискутувати, але й ми розуміємо, що у 2015 році у нас починається президентська гонка. Звичайно, що парламент, як і всі минулі роки, стає певною трибуною для президентських перегонів. Чи вплине початок де-факто президентської кампанії на ефективність роботи Верховної Ради? Про ці та інші питання ми будемо зараз дискутувати з нашими гостями в студії. Отже, пане Ігор, як ви думаєте, восени починається вже де-факто президентська гонка? Адже літом ми дуже багато чули різних заяв з боку потенційних кандидатів про те, що вони і якби збираються, але ще чекають. Безумовно, вибори не те, що почнуться восени, вони вже почалися давно. І вони будуть, ну, в світлі того, що вони починаються, всякі такі речі, які будуть розглядатися восени, це енергетичні питання. Весь час, кожної осені вони знову піднімаються. Питання продовольства і безпекові питання так само піднімаються восени. І вони будуть всі забарвлені от у цю політичну боротьбу. Крім того, ви знаєте, що бюджетний процес, він же ж не припиняється там з тим, що прийняли бюджет. Тільки прийняли бюджет, ведеться аналітика, і от зараз в літі фактично всі бюджетні запити, ну, які надходять, вони опрацьовуються. Відповідно, зараз ведеться така тиха підводна робота, кому дати грошей, кому не дати, скільки кому дати і так далі. І найбільша війна вже буде якраз восени, де, як сказав пан Роман, різні політичні сили ведуть переговори з приводу того, щоб хтось приєднався до когось. І більше того, хочу сказати, що не тільки, мабуть, УДАР веде переговори, а ведуть і інші політичні сили, в тому числі, можливо, і провладна сила, яка буде намагатися різними способами доєднати до себе депутатів і так само вибивати деякі набої з патронташів інших політичних сил. Тому я думаю, що осінь – це буде така яскрава пора, будуть нові тушки. Ми з Андрієм вже про це говорили. Думаю, що ціна питання зросте. То раніше озвучувалися суми 3-5 мільйонів. Я думаю, що, як то кажуть, курчат рахують восени. Тобто зараз мав би бути десь 10-12. І в тому числі буде підводка і власне, по питаннях ЄС. Тому буде дуже жорстокий початок цієї президентської кампанії. І основний меседж, який буде дано владою, це є так звані їхні приклади, позитивні приклади успіху. Тобто ті люди, які мають якесь певне розчарування в опозиції, щоб те розчарування відбулося тотальним. Це таке завдання для влади. Завдання для опозиції – це навпаки, не допустити оцього тотального розчарування і подати свої позитивні приклади. Чи зможуть колеги домовитися, про що вже є сумніви ціле літо, тому що різні люди заявили про своє, як то кажуть, своє бачення в президентській кампанії. Побачимо, я думаю, в жовтні буде все зрозуміло, наскільки все сумно. Андрію, чи вплине на динаміку роботи Верховної Ради президентська кампанія? Бо дуже часто ми бачимо, що коли вже починаються самі вибори і в час є сесія, по суті, Верховна Рада починає працювати в рамках форми, а не змісту. Ну, вона останнім часом, на жаль, так і працює, незалежно того, що ще трохи є часу до президентських виборів. Але якщо по суті запитання, то, ну, власне, завжди в історії нашої, ну, в сучасній історії незалежної України парламент завжди відігравав роль в виборчих кампаніях президентських саме, особливо з боку, ну, скажімо, з боку влади. Я думаю, що, ну, парламент не буде основним гравцем, він, звичайно, перерозподіл бюджету, про що казав Ігор, який, власне, йде через парламент, це теж буде частина тої ж передвиборчої кампанії, там, кому гроші дати, кому більше, кому менше. Такі питання, за які закони голосувати, не голосувати, тому що тоді теж деякі політичні сили, вони або щось втратять за проведення закону чи не проведення, а інші щось з цього набудуть. Але, ну, як на мене, власне, тут я би звів в те, що основною проблемою
буде не робота парламенту і не така вже його буде важлива роль, в цьому не буде ключовою ролью, як проблема заключається в тому, щоб саме опозиційні сили знайшли можливість висунути єдиного кандидата. Тому що пам'ятаємо українське прислів'я про трьох українців, двох гетьманів, чи навпаки, ну тобто в Україні ці процеси завжди, ніхто не хотів поступатися, і оце може призвести до абсолютно нового якогось сценарію розвитку подій, і, власне, розставити зовсім по-іншому якісь, скажімо, фігури на політичній дошці. І ще хочу додати, що справді влада це буде активно використовувати і вносити максимально більше, скажімо, якихось суперечок між так званою опозицією, між політичними силами, які там є. Хоча, знову ж таки, щоб бути справедливим, те, про що казав пан Роман, дійсно, прихід нової політичної сили, в даному випадку ми говоримо про УДАР, він дійсно вніс якусь трошки вже кращу якість політики. І, ну, сподіваємось, що ті вже старожили, ті політичні сили, котрі вже давно є в парламенті, вони хоч частково будуть, ну, власне, перебирати цей успішний досвід і показувати якусь нову якість, а не повертатись нас до того, що ми вже бачимо 20 років в парламенті. Дякую. Пане Романе, скажіть, будь ласка, вас не розчарувало те, що на даний момент опозиція ще не має єдиного кандидата? Або навіть ми не чуємо про конкретний механізм, як же ж буде визначатися цей єдиний кандидат? Давайте ми скажемо про механізм. Я не хочу говорити про розчарування чи не розчарування. На сьогоднішній день, ви знаєте, що 20 серпня у Львові проходив 10-й світовий конгрес українців. Я там мав честь бути запрошеним разом з моїми колегами з Львівщини і з Віталієм Кличком. Ми були присутні на цьому конгресі, де лідер нашої партії і голова фракції заявив про те, що він відповідально готовий висунути свою кандидатуру на посаду президента України. Підставою, скажімо, для прийняття якогось остаточного рішення, він назвав, що це повинна бути консультації з громадськістю, це повинні бути перемовини з колегами по опозиційному табору щодо прийняття єдиного консолідованого рішення. Власне, на сьогоднішній день от такий нами запропонований механізм, як ми бачимо, як повинно відбутися, власне, узгодження цього єдиного кандидата. Мова зараз не йде, там, що це саме рейтингова оцінка чи щось інше. Мова йде про те, я думаю, що і голова політради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк, і голова фракції «Свободи» Олег Тягнибок так само розуміють, що без потужної підтримки, скажімо, переважаючої підтримки когось з трьох існуючих сьогодні лідерів фракцій, ми не здобудемо перемоги. Тому, власне, таким шляхом ми повинні і піти. На цьому етапі те, про що ми заявили, і на цьому етапі, як ми це бачимо. Проте і Олег Тягнибок, і Арсеній Яценюк, судячи з їхніх виступів не лише на конгресі, але й в ефірах різних телеканалів, також, по суті, заявили, що вони готові спробувати себе на президентське крісло. Ви не боїтеся, що оцим от механізмом, який буде визначати, хто буде єдиний кандидат, стане перший тур виборів? Ну, пробачте, що стосується Арсенія Петровича, то я би хотів уточнити, я думаю, ви ж як аналітики і люди, які в політичному середовищі добре орієнтуються, і не на одному з'їзді об'єднаної батьківщини було прийнято рішення, і Арсеній Петрович про це заявляє, що єдиним кандидатом є Юлія Тимошенко. Тобто на сьогоднішній день я не говорю, що Арсеній Петрович не може ним бути, але він десь, ну, якимось чином вже сказав, що начебто я не буду брати участь, буду брати. Проте Юлія Володимирівна зараз знаходиться в Качанівській колонії. У мене тут таке, от ви кажете, що лідер партії «Удар» заявив, що він готовий, але він ще не йде, тому що потрібні механізми і так далі. Ви ж розумієте, що, а для чого таке казати? Бо насправді от ця заява, це ж є пробування ґрунту, це ж є зондування, це є певне позиціонування для того, щоб можна було в ряд
для таких людей, як ми, дати сигнал, щоб ми могли рахувати, як все буде відбуватися. А те, що вже є сказано, коли йде мова і Юлія Тимошенко, і Порошенко, і є Кличко, і так далі, які це має наслідки? Для нас жодних наслідків немає, але для великої аудиторії це має наслідки. Люди сидять вдома, читають газети, спілкуються і говорять, що знову їх де четверо, шестеро, десятеро. Це єдиний наслідок цих заяв. Тому моя особиста думка, що такі заяви є безвідповідальні. Такі заяви не повинні бути зроблені без консультацій. Тому якщо є три гравці політичні, котрі декларують про те, що вони є опозицією в широкому смислі слова, то і якщо вони збираються грати далі в одній пісочниці на президентських виборах, то вони повинні були влітом зібратися десь на екваторі, на якомусь острові, так як вони це робили, і просто поспілкуватися і дійсно до якогось висновку, тоді робити якісь заяви, в тому числі і на конгресі українців. Тетяно, чи домовиться опозиція про єдиного кандидата для першого туру? Дуже б хотілося вірити в це і хочеться бути оптимістом в цих питаннях, але, як сказав пан Роман, Віталій Кличко морально готовий, але я дуже сумніваюся, дуже маю глибокі сумніви, що морально готові прийняти цю позицію інші керівники опозиційних сил. Хоча пересічному українцю, звичайно, хотілося б, щоб нарешті позиція об'єдналася. Вони би хотіли бачити одного лідера. І, як на мене, за час роботи цієї Верховної Ради, цього скликання, фракція «Удар» дійсно є дуже дисциплінованою, показувала хорошу фракційну дисципліну, відповідальність, і, напевно, і їхня основна заслуга – це те, що сьогодні всі голосування по імені треба віддати їм належне. Але хотілося б все ж таки, щоб той лідер викристалізувався і українці перехрестилися, ну слава Богу, ну нарешті домовили, все, хлопці, рушаємо тепер далі. Там євроінтеграція, можу, бюджет і так далі. Можу навести простий приклад на власному вашому прикладі, пане Романе. Дивіться, не всі ж увійшли у міжфракційне об'єднання Галичина. Ні. Знаєте чому? Тому що Роман Чернега був готовий стати лідером такого міжфракційного об'єднання, але багато хто з наших колег з Прикарпаття. Теж хотіли бути лідером. Виявився готовим якби таке очолити, але не готовим вступити в це ж міжфракційне об'єднання. Ви розумієте, яка різниця? Тобто, ви дозволите репліку, що стосується не групи Галичина, а... Ну, це так, просто паралелі. Ви про безвідповідальність заяви Віталія Кличка. Я би хотів, знаєте, навести інший приклад. Я, на жаль, зараз не пригадаю імені цього одного із київських князів, який колись, коли йшов на бій своїми ворогами, він сказав, я йду на ви, я про це голосно заявляю. І він давав їм навіть зрозуміти, що буде боротьба, буде війна, буде суперечка, якщо це зараз так можна тактовно сказати. І в переважній більшості, якщо я не помиляюся, він практично у всіх випадках отримував перемогу. І ця заява зараз не була зроблена для... чи проба ґрунту, чи не проба ґрунту, хто як відреагує. В першу чергу Віталій Володимирович, як людина, яка є сильною не тільки фізично, людина, яка досягла своєму здоровому тілу дуже багато в житті, він є дуже здоровий і твердий духом. І він, не боячись, тому що ще до цієї заяви дуже багато вже різних було, ви бачили там повідомлень у засобах масової інформації, що влада найбільше боїться Кличка, що зараз не потрібно там заяви якісь робити і так далі. Він, власне, розуміючи свою відповідальність якраз, дав зрозуміти владі, дав зрозуміти чинному президенту, що він буде готовий з ним побоювати. Пане Романе, я можу легко заперечити. Це ваше право, абсолютно. Ми не будемо зараз, тут двоє, у нас є багато колег. Але я говорю якраз про ті речі, які... щоб ви зрозуміли, вони робляться абсолютно там щиро для того, щоб якраз ми об'єднувалися. Якщо знову говорять там, може їх бути двоє, може бути троє, а може все ж таки буде один, і більшість людей скажуть, от чому ні, чому цим кандидатом не може бути саме ця особистість, бо це є дійсно особистість.
Ви згадали про місто Київ і про київську проблему. Насправді опозиція дуже часто говорить про те, що відбувалося недавно на сесії Київської міської ради, коли Київську міську раду захищав Беркут, як про це говорить влада, може бути репетицією виборів президента. Так от, Андрію, чи готова опозиція до таких виборів президента, якщо поки що ще навіть немає єдиного кандидата? Ну, я думаю, опозиція б з радістю зустріла таку новину, тому що в першу чергу Беркут буде бити не народних депутатів, а звичайних людей, які або доброю волею, або, скажімо, за якусь моральну чи матеріальну винагороду будуть там присутні. І, власне, опозиції це дасть прекрасне підґрунтя показати таке драконівське обличчя влади, яка вже перейшла до, ну, фізичної розправи просто над населенням. І це б, звичайно, додало як загального якогось певного накалу в суспільстві і озлобило проти влади. Ну і, звичайно, політичні бонуси всі би від цієї події, звісно, дістались опозиції. Коротко, повертаючись до попереднього, тому що дуже цікава, власне, є в мене ремарка, а також запитання до пана Романа. Ну, ремарка щодо того, там ви говорили про Віталія Кличка. Я думаю, якщо б серед нас були колеги, ваші колеги з інших опозиційних партій, вони б так само знаходили аргументи і на користь свого кандидата. І переконували нас усіх в тому, що він теж достойний. Ну, як на мене, якщо подивитись не заангажовано, не з точки зору якихось політичних симпатій, антипатій, в принципі, Кличко є досить непоганою, ну, якщо ми беремо тих трьох лідерів, котрі, власне, скажімо, всі ми про них знаємо. Це Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок і Віталій Кличко. Але щось ми всі забуваємо про Юлію Тимошенко, і це дуже яскраво показує, насправді, яка позиція виходить. Я про неї згадував, почитаю. Аналітики дуже часто забувають про неї. Ну, власне, хотілося б про реальність говорити, тому, мабуть, я її не згадав. Отже, Олег Тягнибок, прекрасно розуміємо, що не набере багато голосів і, ну, насильно заставити жителів Луганської області чи Криму голосувати в другому турі за Олега Тягнибока, ну, як на мене, навряд чи вдасться. Арсеній Яценюк, ну, якщо розглядати як політтехнологи, так, то він мав дотичність до влади, тобто йому є багато чим дорікнути, на нього багато є якихось компрометаційних речей, так, які може влада використати, теж не дуже підходить. Ну і ми бачимо, як, на превеликий жаль, Батьківщина втрачає свої позиції як політична сила. Ми прекрасно розуміємо, що поки була Юлія Тимошенко, очолювала її, це була одна політична сила. До речі, Юлія Тимошенко і далі очолює Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Арсеній Яценюк є лише головою президії політичної ради. Так, ну це формальності, я знову ж таки перехожу до якихось реальних речей. От, і якщо брати в цьому світлі Віталія Кличка, то це абсолютно, ну, по-перше, це людина, якій би дійсно не соромно було стати президентом. Наприклад, мені особисто було б приємно, коли людина, котра знає декілька мов, котра добилась успіхів в спорті, котра реалізувала себе в досить юному, як для політики, віці і має власну фракцію в парламенті, якщо б вона стала президентом, так? Ось, і, ну, власне, знову ж таки, те, що я говорив про вашу фракцію, що дійсно в якійсь певній мірі показали нову якість політики. І той же Віталій Кличко, котрий багато років жив на Заході, так, або дуже часто там бував, він все ж таки, в нього в голові таке європейське бачення, а не таке, скажімо, пострадянське або ще радянське, як ми бачимо, скажімо, в інших якихось кандидатів. І, власне, запитання це чи не розглядалось, повертаючись до моделі, яким чином будуть визначатись, хто все ж таки буде кандидатом, запитання до вас, пане Роман, чи розглядалась така модель, яка б, на мій погляд, ну, могла б компромісно задовольнити всіх. Коли у нас є три політичні фігури, і вони між собою шляхом домовленості розділяють три ключові в нашій державі посади. Це посада президента, прем'єр-міністра
і спікера парламенту. Я думаю, це був би ідеальний варіант, і досягнути такого компромісу було б значно легше, чим хто один з трьох, тобто двоє залишаються поза грою, буде президентом або як мінімум кандидатом на нього. Ну, ви знаєте, я не хотів би зараз ділити посади. Просто на вашу думку. Ну, пан Ігор мене вже кілька разів звинуватив, що ми неправильно робимо, певні речі безвідповідальні. Я зараз скажу, поділю, ви десь догадуєтеся, як можна приблизно поділити, бо в засобах масової інформації про це вже багато говорять. Я би не хотів зараз ділити шкіру невбитого медведя, але знову ж таки, повертаючись до тих переговорів, до переговорного процесу, я думаю, що тільки троє лідерів фракцій зможуть між собою, власне, визначити і викристалізувати цю модель. Тому що не хочеться, я вже говорив в передачі, не хочеться говорити про те, чого може не відбутися. Ну, неправильно це. Це підхід. Ми дуже часто в житті, на жаль, переживали такі моменти, велике розчарування, коли ми обіцяли, це переважно в нашій політиці, за 20 років воно тільки так і було. Обіцянки всі, погодились ми і, на жаль, не хочу згадувати, але ми і вже в нас в області маємо негативніший приклад, на чому люди, власне, виграють, досягають цілі, а потім зовсім відмовляються від своїх слів, стають на іншу сторону і так далі. Тому щодо оцієї моделі, я думаю, давайте дамо лідерам фракцій, лідерам цих політичних сил можливість, шанс, щоб вони між собою оце визначили. Пане Романе, ми постійно говоримо про те, що три лідери депутатських фракцій повинні домовитися про єдиного кандидата. Але чи не розглядали ви, можливо, персонально, як, до речі, депутат обласної ради, ще вихід із місцевого самоврядування, про такий механізм, як праймеріс? А може ж громадянам визначити, хто повинен бути кандидатом від опозиції? Повертаючись до того, що я сказав, коли говорив про заяву Віталія Кличка у Львові, він, власне, ну, скажімо, не назвав слово праймеріс, але він говорив про те, що треба спілкуватися і опертися на думку громадськості. В тому числі вас, як громадських діячів, журналістів, я не знаю, політологів, але в основній переважній більшості це повинна бути думка людей. Лідер фракції сказав, що він готовий їхати по Україні, він готовий спілкуватися з громадянами, максимально побачити то, чого держава потребує, що хочуть люди от в такому спілкуванні. Для нього це не є нове. Він і в 10-му році таким шляхом удар проявив себе на політичній арені. І відповідно в 12-му році, коли от ми безпосередньо спілкуючись, там, дивлячись громадянам в очі, він бачить в них, чого вони десь хочуть, і від них чує цю інформацію, як, ну, скажімо, формування певного завдання. Це не має значення, що, чи, скажімо, він повинен буде реалізовувати. Якщо це буде не він, а хтось інший. Тобто він, до завдання, партія «Удар» готова, якщо такий буде механізм визначений. Якщо би такий механізм був, то без... Пані Тетяно, як вам ідея праймерізу? Ідея хороша, звичайно. Хто буде робити цей праймеріз? І як буде це все відбуватися, механізми? Хто замовляє музику, той і це танцює. Це політичні партії, нехай домовляються. Я просто собі уявила, приїжджає Віталій Кличко і каже, я хочу, щоб ви сказали, от хто кращий, от я чи Яценюк, який десь там, десь в Києві, чи десь там на периферії. Можна спробувати бюлетенями, як це, наприклад, пробували колись певні політичні сили, коли висували кандидатів в місцеві ради. Пане Ігор, як ви думаєте, праймеріз була б хороша ідея для визначення єдиного кандидата від опозиції? Я просто хотів би, і чи готові політичні партії до такої? Коли ми говоримо про праймеріз, щоб ми розуміли, що праймеріз – це, як правило, внутріпартійний інструмент. А в нас громадяни, ну, статистика говорить різне. У нас може бути внутрішньоопозиційний. Ми говоримо про те, що статистика каже, що тільки 3% громадян взагалі заангажовані у внутріпартійне життя. Всі решта просто підтримують. Тому партизація суспільства, ну, фактично не є така висока, тому праймеріз просто не пройде. А я більше хотів повернутися до вашого запитання про Київраду. Чому? Тому що це насправді дуже важливий аспект, який якби минув стороною через те, що літо і відпустки. Справа в тому, що це не просто там репетиція виборів 2015 року, бо є дуже багато задач, які вирішуються одночасно владою.
Перше – це демонстрація сили, брязкання залізом. Друге, насправді експеримент ще не закінчився, бо наступним етапом мало би бути якесь певне переслідування цих рядових людей, які в цьому брали участь. Про народних депутатів не йдеться, вони там отримали по чолі і на тому все закінчиться. Друге, що насправді владі дуже зручно провести неспокійні вибори. Можливо, безкрові, але такі неспокійні. Чому? Тому що в залежності від того, хто перемагає, можна буде по-різному обертати це, що вибори пройшли складно, але демократично і прозоро, або можна буде сказати, що вибори пройшли з численними порушеннями, збійками і таке інше, ви розумієте. Тому, як на мене, в цьому процедурі треба дуже добре на них звернути увагу, це і раз, а друге, це питання, про яке ми сьогодні ніяк не можемо залишити, про цього єдиного кандидата. І чому ви сьогодні згадали про князя Святослава, це був Святослав. Чим відрізняється, наприклад, Яценюк, Кличко і інша, решта компанії разом з Гриценком від Святослава? Знаєте чим? Тим, що в древніх літописах написано, що Святослава неможливо було інакше відрізнити по зовнішніх ознаках від його дружинників, бо він спав на сирій землі, харчувався разом з своїми воїнами. А наші колеги-позиціонери, ви знаєте, за це багато критикували, прилітають чартерними рейсами, приїжджають на секвоях і так далі. Їх дуже легко відрізнити від рядових воїнів, від дружини. Тому Святослав і сьогоднішні наші лідери – це просто непорівнювані речі. Тому я бажаю Україні, щоб у нас з'явився Святослав, якого боїться всі хозари, вся півєвропі, півазії, який сказав, я йду на ви, і хлопці приходять зразу і кажуть, давайте будемо домовлятися. Ми чекаємо на такого. Андрію, чи прийме все-таки Верховна Рада постанову про проведення виборів мера і Київради? І в місті Києві, де коли жив Святослав, так і буде місцеве самоврядування. Тому що ми бачимо, що є різна позиція як з боку влади, так і з боку опозиції. Ні в тих, ні в тих не вистачає голосів, але при цьому питання постійно постає. Ну, власне, про складність цього запитання і самої проблеми, про яку ви мене запитали, ну, говорить хоча б рішення суду, котре не дало однозначної відповіді. І, як на мене, чому так сталося? Адже ми розуміємо, що є певні механізми впливу навіть на такі вищі суди. Але мені здається тому, що, скажімо, та сама влада, вона залишила за собою київські вибори як предмет торгу. Чи за якийсь законопроект, який буде розглядатись і крайня буде потрібний для тієї ж, для того ж саміту. Чи, скажімо, це буде якесь інше важливе рішення, на яке потрібно буде опозицію чимось все ж таки зацікавити. І одним з таких пунктів може стати, власне, вибори в Києві. Але те, що вони не будуть відбуватись, ну, те, що вони повинні відбутись ближчим часом, ну, це про це свідчить здоровий глузд, тому що, справді, громадяни обирали тих депутатів на 5 років, а не на 7, на 8 чи на 10. Тому навіть з точки зору здорового глузду ця процедура, вона є просто необхідною, в першу чергу, самим же киянам, тому що ну, йдеться про важливі речі, йдеться про життєздатність столиці нашої держави, і це питання, ну, воно мусить бути вирішено. Тільки питання, в якій формі воно буде вирішено, мені здається, це буде предметом торгу. Андрій каже про те, що це питання здорового глузду, хоча ми знаємо, що в Верховній Раді кажуть вже давно, критерії здорового глузду абсолютно відрізняються від того, який є пересічних громадян. Пане Роман, скажіть, будь ласка, питання виборів до Київради. Ні в опозиції, ні в влади не вистачає голосів про те, щоб прийняти відповідну постанову. Який механізм дій опозиції? Тому що постійно блокувати Київраду, мабуть, не вдасться. Ну, я хотів би ще буквально кілька слів сказати про те, що пан Ігор говорив про демонстрацію сили і там, нанесення певних тілесних ушкоджень народним депутатам. Ви знаєте, те, що там получив хтось по голові чи не получив, це вже насправді друге питання. І так воно залишиться. З цими речами треба десь, ну, скажімо так, бути дуже обережними, тому що це насправді є показник того, як профільне міністерство, правоохоронний орган, який в першу чергу повинен дбати про дотримання Конституції і законів України,
ну, я не побоюсь цього слова, жорстоко, наглим чином, безпринципно, незважаючи на будь-які слова і звернення, дозволяє собі просто топтатися на правовому принципі, на верховенстві права України. Тому що ми за цей період і літніх відпусток, і кінця весни ми бачили, скільки багато таких речей показали діяльність там правоохоронної системи, що вона перетворилася в каральну систему. Україна перетворилася на міліцейську державу, в якій не діє закон, а діє принцип силового вирішення того чи іншого питання, силового порушення прав людини і таке інше. І тому я думаю, що те, що відбулося, це дуже яскравий приклад того, що буде відбуватися у 2015 році. Не будуть дивитися на посвідчення чи там бити по посвідченню, будуть бити по лиці і таке інше. Тому це говорить про те, що дійсно простого і спокійного отримання результату 2015 року не буде. Навіть якщо, я не знаю, ми будемо, дай Бог, що в нас, скажімо, в чисту ми зможемо виграти від провладного кандидата, я так розумію, від діючого президента, то все одно буде дуже багато силових моментів. Дуже багато силових моментів. Пані Тетяно, чи очікуєте ви силових моментів на вибори 2015 року? І яка, на вашу думку, буде позиція громадськості? Яких нам треба очікувати буде виборів? Ну, я думаю, що в першу чергу від опозиції зараз залежить, як вони дійсно чи проведуть вибори київського мера, і чи це буде кандидат, і громадськість побачить, наскільки опозиція об'єднана, і як вони можуть домовитися і підтримати єдиного кандидата. Це така собі генеральна репетиція. А громада зробить висновки, і звичайно, що дуже велике значення буде мати те, як, наскільки і громадські організації, і громади місцевих зможуть самоорганізуватися. Це буде актуально. Я думаю, що треба бути готовим до всього. Принаймні, наша громадська організація, і я спілкуюся з іншими громадськими активістами, вже прогнозують різні моменти. Дякую, Тетяно, дякую всім гостям. Наша програма уже завершується. Це була програма «Новий погляд». Сьогодні ми говорили про старт нового політичного сезону. Чи буде єдиний кандидат від опозиції? Які питання будуть на порядку денному? Та чи зможе громадськість на них впливати? Це все та інше ми дізнаємося уже 3 вересня на черговій сесії Верховної Ради України. А я дякую вам, що ви були з нами. Дивіться далі телеканал «Рай».